Привіт! Сьогодні в мене на огляді оклюзійна наліпка від компанії Rush, яка називається Asherman Chest Seal, тобто пов'язка Ашермана. Давайте подивимось, що в ній всередині. А перше, хочеться сказати, що її не досить зручно відкривати, тому що нема ніяких надрізів. З відкриванням є певні проблеми. Отже, дістаємо. Всередині упаковки в нас є серветка, щоб знову ж таки протерти грудну клітину, якщо на ній міститься піт чи кров. І наступне – сама оклюзійна наліпка. Сама оклюзійна наліпка містить клапан. Тобто це оклюзійна наліпка з клапаном, який буде дозволяти повітрю виходити з грудної клітини, але не заходити. І цей клапан слід розміщувати прямо на рану. Давайте спробуємо, як вона клеїться. Досить легко відривається від основи. І приклеїли. Пробуємо відірвати. Досить добре клеїться, але гірше, ніж, наприклад, Halo чи Sam. Дякую за увагу.